Якщо запитати, хто найбільший ворог комуністів, більшість з вас відповість «Націоналісти!» І частково ви матимете рацію, бо, як правило, в історії часто «Не все так однозначно». Наприклад, у першій половині 20-го століття в Україні існував такий політичний напрям, як націонал-комунізм. Він це серйозно? Дядьку, не відволікайся і слухай далі Адріана. Він що, велика цебе? Найкращий троль совків. То давай далі. Всім привіт, я Адріан Зетбіт, а у цьому видиві хочу трохи розповісти про явище націонал-комунізм та про долю одного з найяскравіших представників Миколу Скрипника. Його біографія чудово ілюструє, що бути хорошою людиною і одночасно більшовиком – це утопія, що принесе лише... Назву націонал-комунізм отримали різні політичні течії напрями 1917-33 роках. Вони об'єдналися навколо ідеї комуністичної перебудови суспільства та повного національного визволення України і створення української держави. Серед представників націонал-комуністів можна виділити боротьбистів, укапістів, українських комуністів-самостійників та деякі інші тогочасні політичні партії і течії. Характерними рисами націонал-комунізму можна вважати визнання УСРР як держави трудящих, визнання комунізму як прогресивного ладу, підтримка ідеї Федерації Незалежних Совєтських Республік, критика більшовицького режиму Росії як ворога для української незалежності. Не буду вас сильно грузити, тож перейдімо до одного з найяскравіших представників націонал-комунізму. По тому, як склалася його доля, можна простежити і долю самого націонал-комунізму. Микола Скрипник народився на Донбасі у тодішній Катеринославській губернії у 1872 році. Його батько був залізничником зі Слободи Ясинуватої, нинішньої Донецької області, яка на момент зйомки цього ролика досі знаходиться на тимчасово окупованій території. Через специфіку роботи батька був вимушений постійно переїжджати на нові місця батькової служби на українському сході. Освіту здобував уривками. Рано перейнявся ідеями соціальної рівності та приєднався до нелегальних гуртків. Тож хлопця не раз відраховували, арештовували, засилали. Доля Скрипника кардинально змінюється саме у 1917-му. Спробуй дуже стисло описати події, аби розуміти контекст. У лютому в Російській імперії вибухає революція. Цар Ніколай ІІ зрікається престолу. В Україні виникає свій орган влади – Центральна Рада, яка проголошує Українську Народну Республіку. Ленін на словах підтримує незалежність України, а на ділі ж відправляє проти молодої республіки свою армію. Ще й намагається подати це як громадянську війну місцевих комуністів із буржуазними націоналістами. Десь ми вже таке бачили. Для цього в загарбаному москаликами Харкові створюється альтернативний київський уряд зі схожою назвою – Народний комісаріат. Спочатку його очолює німкеня Євгенія Бош, але згодом Ленін вирішує доручити це українцю Скрипнику. Після того, як у лютому 1918-го німці надавали стусанів та вибили більшовицьке режим із Києва, Скрипник став головою українського уряду совєтів. Загалом у цьому періоді без 100 грам не розберешся, тому просто звернемося до автобіографії самого Скрипника. Особисто він ось так описав приїзд і початковий період роботи в Україні. Пряма цитата. Після того, як Київ узяли німецькі війська, конференція представників рад у Полтаві обрала мене головою робітничо-селянського уряду України та народним секретарем закордонних справ. Це затвердив і другий всеукраїнський з'їзд рад у Катеринославі у березні 1918 року. На останньому засіданні ЦВК України в Таганрозі у квітні 1918 року мене обрали в повстанський народний секретаріат. Там же на партійній нараді обраний
обраний також членом і секретарем організаційного бюро по скликанню першого з'їзду КПБУ, який обрав мене кандидатом ЦК КПБУ. А з грудня 1918 року я увійшов до ЦК. У тому ж 1918 році ЦК направив мене для роботи у ВЧК, де я був членом колегії та завідувачем відділу боротьби з контрреволюцією. У січні 1919 року знову увійшов до складу робітничо-селянського уряду УСРР народним комісаром державного контролю. Тобто, якщо коротко пояснити цей період у біографії Скрипника, у 1917-19 роках він скитався то в Україну, то валив назад у Петроград. Коли більшовикам давали підсрачників в Україні, займав якісь посади, де топив за совєтську владу та загалом був трушним більшовиком. Але більшовиком з притомними та адекватними поглядами. Схоже, комбінація слів «адекватний більшовик» його зламало. Зараз я його перезавантажу. От що він писав у праці «Донбас. Україна з історії революційної боротьби в Україні 1917-1918», опублікованого у 1920 році. Село на Україні за своїм національним складом майже виключно українське. Місто складається з елементів за національним складом російських і напівзрусифікованих, єврейських та частково на правобережжі польських. Індустрія мало централізована. Підприємства переважно дрібні або середні. Міський пролетаріат порівняно мало відійшов від дрібнобуржуазного оточення і живе ще багатьма й багатьма дрібнобуржуазними передсудами. Один з таких передсудів, які століттями плекав царизм і засмічував голови багатьом і багатьом робітникам, це передсуд національний, тобто погляд на українську мову і українську культуру, як на мову і культуру третьорядну, яку можна допустити лише для простого домашнього вжитку. Річ у тому, що в містах України розмовною мовою є частково російська, а частково на заході – польська мова. Селяни свої культурні потреби задовольняють так-сяк, вживаючи українську мову. Природно, що робітничий клас повинен був засвоїти собі від буржуазії і поміщицького класу зарозуміле, зневажливе у крайньому випадку, ставлення до української мови і до української культури. На жаль, така притомна позиція буде фатальною для самого Скрипника у подальшому. У 20-му совіти остаточно захопили владу, а Скрипник повернувся в Україну. За весь час він обіймав багато посад в українському уряді совєтів, та найбільшого впливу йому вдалося досягти на посаді наркома освіти, яку він займав з лютого 1927 по лютий 1933 року. Це було якраз в період більшовицької коренізації. Ця більшовицька ініціатива передбачала залучення представників корінного населення республік та автономій до місцевого керівництва і надання підтримки національним мовам. Знаю, звучить дуже красиво, але благих намірів червоні точно не мали. За керівництва Скрипника Народний комісаріат освіти почав впроваджувати політику українізації. Наприклад, у 1927-му було проголошено, що студенти усіх вищих навчальних закладів України мають вивчати українську до кінця 1928-1929 навчального року. Також було заборонено призначати професорів і викладачів, які не могли викладати цією мовою. І ще приймати на навчання до вищих навчальних закладів Совєтської України абітурієнтів, які української не знали. На піку українізації в 1929-му у 80% загальноосвітніх шкіл, 55% професійних навчальних закладів, 54% технікумів та 30% інститутів викладання відбувалося виключно українською мовою. У решті закладів нею читали лише деякі дисципліни або й у
взагалі навчання велося іншими мовами. А ще була впроваджена ліквідація неписемності. І за короткий період писемність у містах зросла з 70 до 74%, і з 50 до 53% у сільській місцевості. Також скрипник доклав значних зусиль, щоб українізація зачепила навіть найпотужніший оплот російської культури – індустріальний Донбас, його батьківщину. Він надав його жителям доступ до українських книжок, театрів, газет і бібліотек, намагаючись заохотити робітників забути про їхні не то українські, не то російські говірки і розмовляти українською. Він вірив, що досяг успіху у цьому і наприкінці 1929 року міг оголосити з гордістю: «Українська культура, нова радянська пролетарська культура – це не культура лише поодиноких одиниць з інтелігентів, учителів, кооператорів тощо. Українська культура – це культура нових сотень, тисяч, мільйонів нового українського робітництва на нових фабриках, заводах нашої країни». До речі, може для когось це й очевидно, але наголошу, що скрипник хоч і з Донеччини, та був українськомовним у житті. Він навіть у Москву їздив і з перекладачем виступав українською, і всі його твори та виступи були виключно українською. Та найважливішим внеском скрипника у розвитку української мови був все ж харківський правопис, більш відомий як «Скрипниківка». 25 травня 1927 року скрипник скликав у Харкові всеукраїнську правописну конференцію, що вперше кодифікувала національний правопис. Її учасники, зокрема мовознавці з українських діаспор, які і схвалили проєкт нового правопису. Це ж було вже! Укладачами харківського правопису були відомі українські мовознавці, як от Агатангел Кримський, Олена Курило та інші. А членами правописної комісії виступали, зокрема, українські письменники Майк Йогансен, Сергій Єфремов, Микола Хвильовий, Михайло Яловий. Більшість з них згодом було репресовано і розстріляно за звинуваченням у буржуазному націоналізмі. 1926 року проєкт українського правопису оприлюднили для обговорення. На Всеукраїнській правописній конференції в Харкові 1927 року схвалили новий правописний кодекс. На його особливостях не буду зупинятися, але кому цікаво, можете глянути, наприклад, у Вікіпедії. Там, до речі, гарно це проілюстровано. А перед тим, як я продовжу, хочу подякувати моїм патронам за фінансову підтримку. Дякую, завдяки вам я маю змогу і надалі робити цікаві мені і для вас ролики. А також не боятися трохи похворіти. Я тут ковіднувся, тому цей ролик затримався. А оскільки ви це дивитеся, значить усе вже добре. Ще раз дякую. У 1932 році влада Совка різко звернула коренізацію та українізацію і взяла курс на тотальну русифікацію по всій території Союзу. Харківський правопис був названий націоналістичним, а з 1933 року змінено на новий, який істотно зближує з російською мовою. Постраждали і творці скрипниківки. Більшість стали жертвами репресій. Включаючи самого скрипника, його звинуватили не тільки в розпалюванні антисовєтських націоналістичних настроїв, а й в економічних прорахунках. Бо наприкінці 1932 року скрипник був призначений відповідальним за хлібозаготівлі у Дніпропетровській області. Скрипника змусили брати участь у геноциді українського народу. Звільнили з посади наркома освіти та звинуватили у тому, що він своєю українізацією зірвав колективізацію в Україні. Я не жартую, Андрій Хвиля, виконувач обов'язків заступника наркома освіти Совка у 30-ті, от що сказав про скрипника. Основна причина помилок у кампанії хлібоздачі минулого року у тому, що в багатьох партійних організаціях України не було належної більшовицької пильності і непримиренності до ворожих елементів. А наш наркомос не тільки не викрив шкідництва, а навпаки потурав шкідницьким елементам. Ще гірше, що сам нарком освіти товариш Скрипник давав змогу цим елементам прикриватися його виступами в питаннях мовознавства. Товариш
скрипник не міг не знати, що він сам став на шлях відчудження української мови від російської та наближення її до польської. Дійшло до абсурду, і серед антискрипниківських аргументів пролунав і закид у підтримці використання літери «Г», яка, мовляв, служила польським панам, бо допомагала відокремити українську мову від російської. Ось ця доповідь, лишає посилання в описі, можете детальніше почитати. Скрипник свою провину не визнав, хоч на нього і сильно тиснули та намагалися вибити зізнання в усіх смертних гріхах. 6 липня 1933-го вісті ВУЦВК опублікували статтю, де йшлося, що скрипник відповідальний за куркульський український націоналістичний саботаж у мовознавстві, літературі та історичній науці. 7 липня 1933 року, після ранкового засідання Політбюро, на якому від скрипника вкотре вимагали справжнього покаяння за допущені помилки у здійсненні національної політики, він покінчив життя самогубством. Наступного ж дня офіційна преса опублікувала некролог, в якому назвала самогубство скрипника неприпустимим актом малодушності, негідним комуніста. Сам Сталін вичавив із себе отаке. Людина пішла на вбивство, тому що боялася, що все відкриється. Вона не хотіла бути свідком своєї власної всесвітньої ганьби. Це найлегший засіб, як, ідучи з цього світу, можна останній раз плюнути на партію, обдурити її. Та навіть після смерті скрипника Сталін не заспокоївся та боровся з мертвим скрипником. 21 липня 1933 року Політбюро ЦК КПБУ доручило скласти повний опис творів скрипника, а 24 березня 1934 року Політбюро прийняло рішення вилучити твори з масових бібліотек, книгарень і заборонити їх продаж. Класична сталінська схема – видаляти людей звідусюди. Я про це, до речі, розповідав в минулому видаві. Якщо не бачили, то посилання є в описі або десь тут за сповіщенням. Літературна спадщина Миколи Скрипника залишилася під забороною аж до 1960-х, коли людей трохи попустило в період оманливої теплої хрущовської відлиги. Тільки через 30 років, 1962 року, відповідно до постанови президії ЦК КПУ про 90-річчя з дня народження скрипника, постало питання про видання його творів. Збірці його вибраних творів судилося побачити світ лише 1991 року, пише історик Валерій Солдатенко. Простеживши, як склалася доля людини, що таки мала якусь душу та цінності, але таки зв'язала життя з більшовизмом, висновки робляться самі. Бути нормальною людиною та бути більшовиком неможливо. Ти або в системі та стаєш виродком, або тебе вбивають, або ти вбиваєш себе. Братерство, рівність, дружність народів, світова пролетарська революція без крові – це утопія. Утопія, в яку, на жаль, вірив скрипник. Людина, долю якої зруйнувала система, в яку він так свято вірив. Дякую за перегляд. Поділіться думками, що думаєте з цього приводу у коментарях. Я вас читаю. Вліпіть вподобайку, поширте цей ролик, особливо тим, хто свято вірить у прекрасний совковий... Руський мір? До зустрічі!